Українська діва Марія – мати, жінка, заступниця дітей. У Коломиї відбулася виставка українських ікон-картин авторства Олександра Охапкіна з колекції Ольги Богомолець. У мистецькому центрі «Світовид» коломиянам показали майже 40 ікон авторства українського художника, створених впродовж 2008-2014 років. Експозицію оглянула Ольга Гриджук. Олександр Охапкін – заслужений художник України, здебільшого працює в галузі іконопису, створює хатні ікони. Його роботи прикрашають чимало храмів у багатьох куточках України. Твори Олександра Охапкіна зберігаються і в приватних колекціях. Зокрема, їх збирає народний депутат Ольга Богомолець. Власне, її приватна колекція ікон не лише авторства Охапкіна стала основою для створення музею українських домашніх ікон та старожитностей «Душа України» в замку Радомисель, розповідає директорка закладу Аліна Гайдук. Наразі у музеї зберігається 5000 домашніх ікон. Музей створений з колекції Ольги Богомолець, яка впродовж 35 років збирала старовинні ікони на блошиних ринках, точках, в антикварних крамницях, рятуючи їх, тому що це були такі вже занедбані дошки, часто без окладів, часто з відсутніми певними навіть частинами або розламані. Домашня українська ікона – явище надзвичайно цікаво, переконує Аліна Гайдук. Це не завжди канонічні церковні твори, а поєднання православного і католицького світобачень. І, власне, вона демонструє особливе українське розуміння душі, сприйняття Бога і святих. Окрім того, домашня українська ікона виконує естетичну функцію, продовжує Аліна Гайдук. Ця ікона оздоблена і прикрашена часто українськими квітами, українськими вбраннями і українськими орнаментами. А ще домашні українські ікони насамперед покликані викликати позитивні емоції. Ольга Богомолець прикрашала ними кімнати своїх дітей, продовжує Аліна Гайдук. Втілюючи ідею, що українці не стільки боялися, скільки любили Бога, тягнулися до Бога. На виставці з колекції музею українських домашніх ікон та старожитностей представлено майже 40 робіт. Усі авторства Олександра Охапкіна створені впродовж 2008-2014 років. На усіх зображена Діва Марія як мати, жінка, заступниця дітей та України. І ми хотіли через один образ, так буде нам здалося доцільніше, донести ідею, як можна показати український образ Діви Марії, розкривши її ось в такому трошки незвичному інколи вбранні, в трошки іншій манері, манері, яка відходить від староруських, візантійських традицій, відходить від похмурних образів або на занадто білявих образів обличчя, без емоційності, показати її з українським видом обличчя, показати Ісуса Христа з українськими рисами. І часто кажуть в пресі про те, що якби Богородиця жила в Україні, то вона виглядала б так, як на картинах Олександра Хапкіна. Дійство благословив владика Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Василій Васюк. Він каже, Діва Марія – це заступниця кожного християнина. А на роботах Олександра Охапкіна вона по-особливому ніжна і тепла, вважає владика. Це, направду, дуже такі шедеври ми тут можемо бачити. Ми тут бачимо це нашу маму, заступницю. Та, котра, бо наша мама, котра породила, вона не завжди є з нами. Коли є, коли нема, ми виходили, від неї вийшли, все. А ця мама, наша Богородиця, вона є завжди, де б ми не були. На відкриття дійства владика взяв з собою ікону Коломийської Богородиці «Це мати твоя». Роботу у техніці мікровишивка виконав митець, кандидат технічних наук, доцент Валерій Малиновський. Я, як митець, все-таки найбільше себе реалізовую саме в іконі. Це особливий світ, особливе відчуття, коли виконую ікону, власне, я починаю з обличчя, а саме з очей завжди. Не починаю десь з лівого, з правого, з верхнього кута. Починаю саме з цієї композиції. І, звісно, що ці очі потім в процесі роботи, вони весь час йде постійний контакт, тет-а-тет, очі, про образу і твої очі. До слова, експозицію ікон картин Богородиці музейники представлять і у інших куточках України. Ольга Гриджук, Ігор Кофлюк, події НТК.